Всім доброго ранку. Вирішив записати невеличкий відеоблог про свою маленьку подорож до Єгипту. Сьогодні ми знаходимося в Шарм-ель-Шейхі. Я, звичайно, взяв з собою велосипед. Подивимося, що з цього вийде. Зараз я знаходжусь десь вже на околицях Шарм-ель-Шейху. Такий невеличкий порт. Взагалі, трішки якось непривітно себе тут почуваю. Досить багато людей в формі з автоматами, але всі вроді як не проти, що я катаюсь на велосипеді. Скрізь мене пропускають, тобто ще проблем не було. Маю надію, що так воно все і буде. От, а зараз я трішки хочу виїхати за місто, тому поїхали. Ну що ж, я піднімаюсь на перший такий більш-менш серйозний підйомчик. Чесно кажучи, форма ніяка. Градієнт 5,5%, пульс майже 170. Тяжко. Я б не сказав, що тут так спекотно, тому що температура 23-24 градуси. Навіть вітерок подуває. Але все рівно, якщо ти не тренуєшся, печаль, тоска. Але тут дуже досить красиво. І ось він, перший підйом. Градієнт зараз 5,2%. 5,7. Поїхали. Я, скоріш за все, заберу свої слова назад. Люди тут привітні. Більшість, звичайно, не знає англійської мови і російської. З ними дуже важко спілкуватись, але жестами, в принципі, вони тебе розуміють. Так, я приїхав на територію парка Раш Мухаммед, мабуть, не пам'ятаю, десь тут буде написана точна назва. От, ну що ж, $5, хоча спочатку вони мені сказали 40 фунтів, я сказав, що в мене немає фунтів, запитав, скільки в доларах, сказали $40, але я стрибувався на 5 баксах. Винесли мені квиточок, і на квиточку все-таки було написано $5, тому я вгадав. Взагалі, вони такі людішки, що дуже-дуже-дуже люблять поторгуватися. Ну, якщо ви в Єгипті, можете різати ціну в 90% і там вже сторгуватися на якійсь ціні, яка більше вам підходить. От, і дорога тут така трішки опасна для шосейного велосипеда. Досить багато такого гравію і піску. І зараз ми поїдемо ближче до моря, подивимось, як воно все виглядає. Let's go! Thank you.
повертаюсь додому. Парк працює лише до 5 вечора. Зараз у нас третя. І мені ще кілометрів 20 потрібно їхати. Дуже сподобалось, побачив верблюдів. Навіть краба зустрів одного, там де я купався голишом. Поговорив з аборигенами, дуже вітряно. Їду далі.